Аудіокниги українською від студії Калідор Класика світової фантастики вперше українською мовою Пол Андерсон. Великий Хрестовий Похід, Частина п'ята. Розділ 14. Сар Оуейн з'явився, немов герой лицарського роману. Втім, його подвиги не вимагали від нього героїчних зусиль. Літаючи у центрі Версгорського військового флоту та загубившись проміж ворожих кораблів, він навіть зумів у своїй рубці розігріти води на жаровні та поголитися. Тож тепер він ішов табором, високо піднявши голову. А червоний плащ майорів за ним. На відміну від нього, сер роже, брудний, пропотілий і, вкритий кров'ю, зустрів Оуейна біля лицарських наметів. Вітаю, сер Оуейн! Ви діяли блискуче. Голос сара Роже хрипів від крику. Молодший лицар граційно вклонився. Втім... Його уклін не був адресований сиру роже. Він був спрямований на леді Катрін, яка вийшла із натовпу, що вітав його. Я не міг зробити менше, просто не міг, промуркотів сер Оуен Із тятивою лука біля серця. Обличчя леді Катрін спалахнуло. Погляд барона метався між нею та сером Оуейном. Безсумнівно, сумнівно, вони складали прекрасну пару. Я бачив, як рука сера роже стисла руків'я меча. «Ідіть до свого намету, мадам, кинув він дружині. Мені потрібно подбати про поранених, сер. Ви працюєте для кого завгодно, але тільки не для власного чоловіка та дітей, так? Сероже спробував посміхнутися. Та на його обличчі з'явилася тільки гримаса. Під час бою одна із куль вдарила у забороло його шолома. Я вам сказав: ідіть до свого намету. Так не розмовляють із шляхетною леді, сер, заявив Оуен Мондбел із шокованим виглядом. Ваші солоденькі рондо приємніші, сер Оуейн насупився іще більше. Чи, можливо. Шепотіння, яким призначають побачення. Леді Катрін страшенно зблідла. Вона не змогла віднайти слів і на політ стріли навколо запанувало мовчання. Я, я закликаю, закликаю у свідки Господа. Це наклеп, сказала нарешті Леді Катрін, і її сукня зашурхотіла від стрімкої ходи. Коли вона зникла у намиті, я почув приглушені ридання. Сар Оуейн із жахом дивився на барона. Ви, ви збожеволіли!» збожеволіли, видихнув він нарешті. Широкі плечі сара роже зігнулися, немов на них наліг важезний тягар. І ще ні. Я маю бажання зустрітися із капітанами після того, як вони вмиються і повечерюють. А вам, сер, краще організувати охорону табору. Лицар знову вклонився. Це не було образливим жестом, але його уклін нагадав усім, наскільки сер роже порушив гарні манери. Потім сер Оуен відійшов і почав виконувати свої обов'язки. Незабаром скрізь стояли вартові, а сер Оуен – Взявши з собою бранітара, вирушив у зруйнований верзгорський табір оглядати обладнання, яке ще можна буде використати. Синьопикий зміг за останні навіть дуже насичені дні достатньо вдосконалити англійську. Він говорив неправильно, але із великою переконаністю. Сер Оуен слухав Я бачив цю картину у вечірніх сутінках. Але, на жаль не чув, про що вони розмовляли. Я поспішав на нараду, а дарма не послухав. Шугало у темну ніч полум'я великого багаття. Смолоскипи були встромлені у землю навколо. Англійські капітани сиділи навколо платеного столика, а над їх головами мерехтіли чужі сузір'я. Віддаля я чув шум нічного чужого лісу. Усі люди смертельно втомилися, та їх погляді були прикуті до барона. Гладко виголаний, одягнений у свіжий одяг із сапфіровим перснем на пальці, він видавав свою втому тільки тьмяністю голосу. І, хоча говорив він доволі рішуче, у його словах не було життя. Я зиркнув у бік намету, де перебувала Леді Катрін і діти, але у темряві нічого не було видно. Із Божою допомогою ми знову перемогли, почав свою промову Мілорд. Незважаючи на всі наші втрати, у нас тепер більше зброї і машин, аніж ми можемо використати. Армія, що виступала проти нас, розбита. На всій планеті. Лишилася тільки одна фортеця. Сар Брайан почухав поросле сивою щетиною підборіддя. Можна, звичайно, знову пограти у ці ігри, сказав він, але чи наважимося ми залишитися тут? Адже щойно верзгорці отямляться, вони знайдуть спосіб знищити нас. Правильно. Кивнув йому сер Роже. І це одна із причин, чому ми не маємо право зволікати. А друга це місце взагалі незручне для життя у всіх відношеннях. Замок дарова і більший, і сильніший, і набагато краще підходить для нас. Якщо ми захопимо його, то перебуваючи там, ми більше не будемо боятися вибухів. Адже там неймовірне укриття. Так, можливо, герцог Хоруга і не буде бомбардувати нас тут. Але чи можемо ми бути певні, що він не стлумить свою гордість і не надішле корабель за допомогою до свого імператора? Треба готуватися до того, що проти нас виступить уся верзгорська армада, а розмір її ви можете собі тільки. Уявити. Він спробував не помічати тремтіння, яке охопило капітанів, і закінчив промову так. Отож, зважаючи на все вище викладене, ми повинні захопити дарову. «Протистояти флоту ста світів. вигукнув капітан Баллард. Ні, сер. Ваша гординя переходить у божевілля. Давайте наполетимо, ну, поки це можливо, і будемо молити Господа, аби він доправив нас до землі. Рука сера роже з силою вдарила по столу. Присягаюся ранами Христа, заревів він. В день перемоги, якої не знав сам Річард лев'яче серце, ви готові підібгати хвіст і втікати. Я гадав ви, чоловіки. А що зрештою виграв, той Річард? Пробурмотів незадоволено Баллард, окрім виплати викопу, який розорив потім країну. Але сер Брайан, почувши це, прошепотів йому. Я не хочу навіть чути про зраду. Баллард зрозумів, що він сказав, і, закусивши губу, замовк. Тим часом сер рожек вапливо продовжував, Арсенали дарови спустошені. Із них вигребли все, аби озброїти армію, яку ми розбили. Тепер ми маємо майже все озброєння, яке вони мають у своєму розпорядженні, а більша частина їх гарнізону перебита, але тільки дайте їм час оговтатися, і хоруга зможе скликати воїнів з усієї планети та виступити проти нас. Зараз у їх лавах паніка, і найбільше, що вони можуть зробити. Це спорудити проти нас кріпосний вал. Контратака зараз поза питаннями. А захопивши дарову, ми будемо сидіти там, поки не прибудуть їхні підкріплення, почувся чийсь голос. Все ж таки це краще, ніж сидіти тут, хіба ні? І хоча гумор сера роже був доволі вимученим, йому все ж відповіли декілька похмурих посмішок. Отже, все було вирішено. Наші люди так і не лягли спати. Під яскравим світлом подвійного місяця вони знову почали важку працю. Ми відшукали декілька важких транспортних кораблів, які були порівняно мало пошкоджені, оскільки знаходилися далеко від центру вибуху. Ремонтники із числа наших полонених доволі швидко їх відновили, не гаючи часу. Ми почали вантажитись. Ненаситні утроби кораблів поглинали все: машини, зброю, обладнання. За ними пішли люди, бранці, худоба, і задовго до опівночі наші кораблі здійнялися у повітря у супроводі хмари маленьких літаючих човнів, що несли одну-дві людини на борту. Оспішали ми недаремно. Через годину після нашого відльоту, як ми дізналися пізніше, автоматичний повітряний корабель, оснащений потужною бомбою, впав на Гантурак. Але нас там уже не було. Обережний політ, вільним від ворожих кораблів простором, привів нас до внутрішнього моря. Через багато миль за ним. У середині порослої густим лісом горбистої місцевості ми виявили фортецю дарову. Викликаний як перекладач у контрольну рубку, я побачив її на екрані далеко внизу і попереду. Наші кораблі летіли назустріч сонцю, що сходило, світ якого забарвлював будівлі фортеці у рожевий колір. Було їх всього десять. Низьких, круглих і заплавленого металу. Стіни їх були настільки товсті, що могли витримати будь-який удар. Ті будівлі були з'єднані одна із одною укріпленими тунелями. По суті, весь замок перебував під землею і був так само ізольований та самозабезпечений, як і космічний корабель. Його оточувало суцільне коло гігантських бомбард. І дивних на вигляд металевих установок, що висовували свої дула із зовнішніх укріплень. А над усім цим, немов якась сатанинська пародія на Ореол чи Німб, виблискував захисний екран. Жодного космічного корабля супротивника ми не побачили. До цього часу. Я, як і більшість із нас, уже вмів користуватися передавачем. Я його увімкнув, і на екрані з'явилося зображення верзгорського офіцера. Мабуть, він теж намагався зв'язатися із нами та налаштовував апаратуру. Через неузгоджені ми втратили декілька секунд. Обличчя офіцера було бліде, не таке, як насичені лиця верзгорців. Вочевидь, він хвилювався. Підтверджуючи мої здогадки, він судомно ковтнув, перш ніж запитати: Чого вам треба? Сер рожен насупився і підступив до екрану. Із налитими кров'ю очима. Жорстоким обличчям він мав жахливий, страшний вигляд. Мені потрібен хуруга, сказав він. «Ми?» Ми не можемо викликати нашого Граса. Він наказав не турбувати його. Брате Парбусе, скажіть цьому ідіоту, що я буду розмовляти тільки з їх герцогом і ні з ким більше. Перемовини! Хіба у них немає цього звичаю, який є у всіх цивілізованих народів? Ну ж бо. Почувши мій переклад, версгорець коса зиркнув десь вбік. Промовив щось у маленьку скриньку зліва від себе та натис якусь кнопку. Його зображення на екрані змінилося лицем хуруги. Деякий час губернатор протирав заспані очі, а тоді із похмурою впевненістю сказав: Навіть не сподівайтеся зруйнувати цю фортецю, так як ви зробили із іншими. Дарова побудована як надзвичайно потужне укріплення. Це ж бо центральна база планети. Навіть масовані бомбардування зможуть зачепити тільки наземні споруди. А якщо ж ви спробуєте провести пряму атаку, ми змішаємо вас із землею. Сир Роже кивнув. Але от чи довго ви витримаєте? глузливо запитав він. Хуруга злісно вишкірив свої гострі зуби і відповів, довше, ніж ви думаєте, не потріб. І разом з тим я не вважаю, що ви пристосовані до облоги. Я до свого сорому не зміг знайти у власному убогому верзгорському словнику відповідник для цього терміна. Тож хуруга заледве ледве зрозумів алегоричний вислів, яким я намагався пояснити, що значить слово облога. Коли я пояснив мілорду, чому переклад зайняв так багато часу, сер роже коротко кивнув. Ну що ж, я це підозрював, сказав він. Дивіться, брате Парвусе, ці міжзоряні нації мають зброю майже таку ж потужну, як меч святого Михаїла. Одним вибухом вони можуть знищити місто, а десятьма спустошити ціле графство. Але у такому разі, чи можуть їх битви тривати довго, га? Цей замок побудований так, аби витримати швидкий і короткий удар, але облога Навряд чи. І уже звертаючись до екрана, Сарроже сказав я зупинюсь неподалік від вас. За першої ж спроби напасти, відкрию вогонь по фортеці. Тому, аби уникнути будь-яких непорозумінь, вашим людям краще весь час перебувати під землею. Щойно ви вирішите здатися, викликайте мене по передавачу. Горуга знову вишкірився. Я прочитав думки, що ховалися під його огидним черепом. Нехай англійці сидять тут поблизу, поки не прибуде каральна експедиція. Екран з Неподалік від фортеці ми віднайшли чудове місце для табору. Воно було у глибокій, вкритій пагорбами долині, через яку бігла річка із чистою прохолодною водою повною риби. Луки чергувалися із гаями. Дичі не було вдосталь, і у вільний час наші люди залюбки ходили на полювання. Я бачив, як за декілька днів відпочили та повеселішали наші солдати, а от сер рожа собі відпочинку не давав. Я гадаю, він не наважувався, тому що леді Катрін, залишивши дітей під наглядом няньки, блукала табором із сиром Оуейном». Вони не приховували своїх прогулянок і не робили нічого потайного. Та коли Роже бачив їх двох, він відвертався і негайно ж розпочинав бурхливу діяльність, віддаючи усім накази. Заховавшись у лісах, ми убезпечили наш табір від будь якого обстрілу, розкидані по всій території табору у наметах і під навісами. Наша зброя та спорядження не давали необхідної для виявлення детекторами концентрації металу. Наші повітряні кораблі постійно патрулювали над даровою, вони приземлялися для відпочинку у різних місцях далеко від табору. Наші требушети були у повній бойовій готовності на випадок, якщо у фортеці з'являться ознаки життя. Та лорд Хуруга вважав за краще пасивно спостерігати. Час від часу над нами пролітав знахабнілий ворожий корабель, який прилетів із якогось іншого району планети. Та жоден із них ніколи не сів у дарові, бо наші патрулі змушували їх втікати. Більша частина наших сил великі кораблі, знаряддя, військові машини, усе це було розміщено деінде. Тому я часто не бачив Сера роже. Я залишався у таборі, вивчаючи верзгорську та навчаючи бранітар англійський. Я також організував навчання тубільної мови деяких із наших найбільш обдарованих хлопців. У мене не було жодного бажання брати участь у експедиціях барона. У нього були космічні кораблі, у нього були бомбарди, що стріляють вогнем і бомбами. У нього було декілька жахливих машин черепах. Він мав сотні відкритих бойових машин, які він обвішав щитами та вимпелами, посадивши по чотири бійці у кожну. Він рухався країною і спустошував її. Жоден із ізольованих маєтків не міг витримати його атаки. Грабуючи і спалюючи усе, він лишав за собою пустку. Він вбив багатьох верзгорців, але не більше, ніж це було необхідно. Решту він утримував у полоні на великих транспортних кораблях. Декілька разів населення намагалося чинити опір, але у них була тільки ручна зброя, і солдати з сара рожей з легкістю зупиняли бунти. Всього декілька днів і ночей виявилося достатніми, аби спустошити усю ту країну. Тоді, де Турневіль зробив швидкий набіг через океан, бомбардуючи та спалюючи усе на своєму шляху. Мені все це здавалося жорстокою бійнею. Втім, вона була не гірша, ніж те, що робила Імперія із сотнею інших планет. Та мушу зізнатися, я тоді не розумів логіки його дій. Звичайно, сер Роже чинив так, як зазвичай поводяться європейські війська у ворожій країні. Та коли він повертався, знову і знову розоряючи нові маєтки, я бачив, як його люди розбрідаються із кораблів, важко навантажені коштовностями, багатими тханинами, сріблом та золотом п'яні від награбованих напоїв. Я вирушав до бранітара. Ці нові полонені не у моїй владі, казав я. Але передай своїм у гантураку, що перша ніж барон знищить їх, він повинен буде вбити мене. Верзгорець із цікавістю подивився на мене і запитав але чому ти дбаєш про нас? Нехай мені допоможе Господь, відповів я. Не знаю нічого, окрім того, що і ви теж його творіння. Звістка про цю розмову, вочевидь, дійшла до Мілорда, і він викликав мене до себе. Йдучи табором, я побачив цілу просіку, виробану нашими полоненими. Самі вони стовпилися, немов вівці, бурмочучи щось під ніс і жахаючись під рушницями англійців. Звичайно ж, їх присутність слугувала для нас неабияким захистом, хоча кораблі супротивника уже виявили наш табір. Але сер Роже подбав, щоб губернатор знав про присутність тут великої кількості полонених. Та я, ідучи через табір, бачив багатьох синюшкірих матерів, що тримали на руках дітей. І це стискало моє серце від жалю. Барон сидів на табуреті і гриз ногу бика. Промені сонця, що пробивалися крізь листя, падали на його обличчя. Що ж це, брате Парвуса?» – вигукнув він. Нам же ви так уподобали ці сині свинячі рила, що заступаєтеся за них, га? Я знизав плечима. Ви подумайте краще, сер, наскільки такі діяння обтяжують вашу душу? Що? Він підняв свої густі брови. А коли це заборонялося звільняти полонених. Тепер прийшла моя черга дивуватися. Серд Роже продовжував із апетитом гризти ногу бика. За декілька хвилин, відсьорбнувши нарешті келиха вина, він знову звернувся до мене. Ми залишимо собі таких, як бранітар та ремісників. Вони корисні для нас. А решту. Ми женемо у дарову. Тисячі і тисячі. Скажіть, брате Парвусе, як ви гадаєте, чи розтане серденько хуруги від вдячності? Стоячи по коліно у траві на лузі, освітленому чужим сонцем, я зміг вимовити тільки ха ха ха. Отож, під глузливі крики та коментарі наших людей цей нескінчений натовп почав рухатися крізь струмки і чагарники, аж доки не опинився на узлісі. Попереду виднілися будівлі дарови. Кілька верзгорців боязко виступили вперед. Англійці, сміючись, спиралися на списи. Один із верзгорців побіг. Ніхто не став у нього стріляти. Побіг другий, третій, і нарешті уся маса полонених кинулася до фортеці. Цього вечора Хоруга капітулював. Ха, це було легко, сміявся Сарроже. Я спіймав його на цьому. Не думаю, що у нього було багато запасів, адже облоги у цьому світі невідомі. Отож, по перше. Я показав йому, що маю намір спустошити планету так, що навіть якщо ми будемо переможені, йому вдавалося за це відповідати. Ну, а потім я просто додав йому декілька зайвих ротів. Він зареготав і з силою ляснув мене по спині. Коли ж я віддихався і зміг випростатися, він сказав мені із посмішкою: Ну, то що, брате, парвуса? Тепер цей світ належить нам. Чи не маєте бажання стати його першим аббатом, хм? Розділ 15. Звичайно ж я не міг прийняти таку пропозицію барона. Окрім складного питання про посвячення в сан, я, як мені здається, знаю своє скромне місце у цьому житті. У будь-якому разі, в нашому становищі це були просто розмови. Ми мали надто багато роботи і могли запропонувати Господу тільки подячну месу. Ми дозволили піти усім полоненим і потужним передавачем сер роже звернувся із промовою до всього Теріксану. Він наказав усім хліборобам, чиї маєтки іще не були розорені, з'явитися для виявлення покірності та захопити з собою назад декількох із полонених. Урок, який їм надали, виявився настільки дієвим, що наступні декілька днів табір просто кишів синіми відвідувачами. Здебільшого мати справу із ними доводилося мені. Тож я забув, що таке сон. Вони були дуже спокійними. Дійсно, ця раса настільки довго панувала серед зірок, що тепер їх солдати мали нагоду розвинути людське презирство до смерті. Коли ж солдатів їх було підкорено, буржуа та селяни здалися, не вагаючись жодної хвилини. Вони настільки звикли перебувати під владою всесильного уряду. Що навіть і не думали про можливість опору. Чи не найбільшу увагу Сер Роже приділяв тренуванню війська у незені гарнізонної служби. Машинами в замку було легко керувати, як і іншим верзгорським устаткуванням, тож незабаром гарнізонну службу могли нести жінки, діти, селяни та старі. Вони самі могли захистити фортецю від нападу принаймні на певний час. Ну а тих, хто виявився геть нездатним опанувати диявольське мистецтво читання показників приладів, натискання кнопок та повертання ручок, сер Роже відправив на віддалений острів доглядати за худобою. Коли переміщений Енсбі виявився готовим до самозахисту, Барон зібрав своїх солдатів для іще однієї експедиції в небо. Він заздалегідь оголосив мені свій задум, оскільки, як і досі, тільки я володів варзгорською мовою, хоча Бранітар за допомогою отця Симона швидко навчав і інших. Досі усе складалося доволі вдало, брате парбус, оголосив сер Роже. Але самі ми не впораємося із верзгорською імперією. Я сподіваюсь, ви достатньо оволоділи верзгорською писемністю і нумерацією, принаймні достатньо, аби стежити за тубільним навігатором і знати, куди він нас приведе. Я трохи вивчив принцип складання їхніх зоряних мап, відповів я. Хоча вони зазвичай використовують не їх, а просто ряди цифр. На їх кораблях немає ані стернових, ані керманичів. Вони просто вказують автомату зірку, до якої потрібно летіти, і далі уже гомункулу скерує польотом. Я знаю саме так бранітар і заманив нас сюди. Небезпечна істота, але надто корисна для нас, аби її вбити. Я із радістю не беру його із собою, але з нелегким серцем залишаю у дарові. Але куди ви прямуватимете, сер? А знаєте куди? Сер роже протер свої червоні від безсоння очі. Туди дає інші королівства, адже вони є, інші, окрім Верзгора, менші зоряні нації, які. Цілком передбачали, що рано чи пізно ці синьопики дияволи прикінчать їх, я збираюся шукати спільників. Усе було зрозуміло, та я все таки вагався. Ну, вимогливо запитав мене сер Роже. кажіть, брате, Парвусе, що вас турбує? Якщо вони досі не наважувалися на війну? То як же жменька відсталих дикунів, якими ми є, зможуть підштовхнути їх до цього? Послухайте на мене, брате парвусе, я втомився від цього скиглення з приводу нашого невігластва та слабкості. Адже ми більш освічені у істинній вірі, хіба ні? До речі, якщо знаряддя війни і машини можуть змінюватися впродовж століть, то суперництво, інтриги. Лишаються такими ж, як і у нас вдома. Ми не дикуни тільки тому, що використовуємо їх смертоносну зброю. Я не зміг спростувати його доводи та й не хотів, адже у них була наша єдина надія, якщо не брати до уваги польоту на умання у пошуках землі. Найкращі космічні кораблі верзгорців зберігалися у підземельнах дарови. Ми якраз займалися їх спорядженням, коли сонце над містом затулив іще один величезний корабель. Зависнувши над нами немов штормова хмара, він мало не посіяв паніку та відчай серед наших бійців. Та прибіг сер Оуейн Мондвелл, тягнучи за собою на мотузці верзгорського офіцера. І взявши мене за перекладача, рушив до передавача. Стоячи поза полем зору екрану, сер Оуен під загрозою меча змусив полоненого говорити із командиром корабля. Виявилося, що це торгівельний корабель, що здійснював регулярний рейс до цієї планети. Вигляд зруйнованих Гантурака та стуларакса налякав екіпаж. Дійсно, вигляд оплавлених ям на місці потужних фортець змусив би здригнутися будь-яке мужнє серце. Ми легко могли би збити цей корабель, але Сер Оуейн наказав полоненому офіцеру сказати, що це просто був набіг із космосу, і гарнізон дарова відбив його. Тож нехай корабель приземляється тут. Капітан корабля підкорився наказу. І коли люки з орльота відчинилися, сер Оуен зі взводом солдатів без жодних ускладнень захопив літаючий корабель. За це солдати вшановували його вдень і вночі, а сам він перетворився на сміливця, завжди готового до того ж на галантний жест. Сер роже, який працював безупинно, став іще більш грубим. Сер Оуейн був його повною протилежністю, немов оборон у порівнянні з ведмедем. Половина наших жінок були закохані у Оуейна, та він співав свої балади тільки заради леді Катрін. Здобич із величезного космічного корабля була багатою, але найкраще, однак, були тонни зерна. Ми випробували його на нашій худобі, яка тільки худла на віддаленому острові, харчуючись місцевою травою, і корови прийняли нову їжу із такою радістю, ніби це був добрий англійський овес. Почувши цю новину, серо Роже вигукнув: Із якої б планети не прилетів цей корабель, наступною ми повинні захопити саме її. Почувши ці слова, я перехрестився і поквапився піти геть. У нас лишалося дуже мало часу. Ні для кого не було таємницею, що хуруга відправив на верзгоріскан корабель із звісткою відразу ж після битви за Гантурак. Звісно, ми розуміли, що був потрібен час, аби корабель досяг віддаленої планети Верзгорізкан. Іще потрібен був час для збору імперського флоту та й нарешті на зворотній шлях. Та день за днем пролітали повз. Час не біг, він летів. Керівником гарнізону дарови, який тепер складався із жінок, дітей, старих та селян, Саррожа призначив свою дружину. Звісно, Розлогі та пихаті промови, якими описують значних персон у наших хроніках вони не наукові. Але я знав цих двох і знав не тільки зовні, я знав їх душі. Як сьогодні бачу їх у кімнаті чужого замку. Леді Катрін обвішала свою оселю гобеленами, розкидала по підлозі шкури. І розвісила по стінах світильники, аби це місце не здавалося настільки чужим. Вона гордо чекала, поки її чоловік попрощається із дітьми. Маленька Матильда відкрито плакала. Роберт стримував сльози, поки батько не зачинив за собою двері. Адже він теж був де хоча й маленький. Сер Роже повільно випростався. Він не мав часу поголитися, тож щетина немов дріт, стирчала на його обпаленому гачкодзьобому обличчі. Сірі очі його були розчервонілі, а живчик на обличчі не припиняв смикатися. Оскільки з труб тут бігла гаряча вода, він був вимитий, але на ньому був його звичайний грубий камзол та старі штани. Піхви великого меча. Перехилилися, коли він підійшов до дружини. Ну, я повинен іти. Так. Вона вся напружилася. Я вірю, він прочистив горло. Я Я гадаю, ви маєте все необхідне. Так. Пам'ятайте те, що всі наші учні якнайшвидше повинні опанувати берзгорську мову. Інакше ми будемо глухонімими серед ворогів. Ніколи не довіряйте полоненим. Два озброєні солдати повинні постійно бути біля кожного із них. Звичайно, кивнула леді Катрін. Вона виглядала довершено. Локони її волосся, немов застиглі морські хвилі, лежали на плечах. А також, додала вона, я пам'ятатиму. Що свиням не можна давати зерно, яке ми даємо іншій худобі. Так, це дуже важливо. І не забувайте поповнювати запаси. Наші добровольці, що скуштували тубільної їжі, цілком живі й здорові, тому можете поповнювати запаси продовольства у верзгорських коморах. Запала мовчанка. Ну, повторив він, я повинен іти. Нехай Господь буде з вами, мілорд. Він постояв трохи, прислухаючись до відлуння її голосу, а тоді видихнув. Катрін. Так, мілорде? Я образив вас. Здавалося, йому важко говорити. Я Я нехтував вами, а це іще гірше. Вона мовчки простягла йому руку, і він обережно торкнувся до неї. Кожна людина може помилятися, мілорд. Він наважився поглянути у її блакитні очі. Ви, ви дасте мені талісман на пам'ять. Заради вашого благополучного повернення. Він обійняв її, притис до себе і уже веселим голосом вигукнув. І заради моєї перемоги дайте мені талісман, і я покладу усю імперію до ваших ніг. Вона вивільнилася із його обіймів і відступила. Її губи тремтіли. Коли ви почнете пошуки землі? Яка честь повертатися у наш маленький дім, коли ми залишимо усі зірки цим ворогам? Гордість лунала у його словах. Нехай допоможе мені Бог. прошепотіла леді Катрін і вийшла. СЕР роже іще довго стояв, аж поки кроки її не стихли у холодних коридорах. А тоді він повернувся і вийшов. Вийшов завойовувати зорі. Розділ шістнадцятий спершу ми хотіли завантажити все на один великий корабель. Але потім вирішили, що краще вирушати на кількох. Один із наших хлопців, який дещо розбирався в геральдиці, розмалював кораблі верзгорською фарбою. Тепер вони були оздоблені гербами турневілів і англійськими леопардами, виблискували золотом і пурпором, значно відрізняючись від свого попереднього вигляду. Теріксан залишився позаду. Ми опинилися у дивному середовищі. Де було значно більше вимірів, аніж звичайні три Евклідові, верзгорці називали це надсвітовим польотом. Знову з усіх боків нас оточували зірки, і ми бавилися, даючи назви новим сузір'ям лицар, орач, арбалет та й інші, включно із такими описувати які тут недоречно. Подорож була недовгою. Всього лише декілька днів, як ми могли визначити за годинником. За цей час ми дещо відпочили, а коли прибули на планету системи Водавант, стали сильними мисливські пси. Тепер ми уже знали, що існує безліч видів та кольорів сонць. Верзгорці, як і люди, віддавали перевагу маленьким жовтим світилам. Водавант була червонішою та холоднішою. Мала тільки одну населену планету. Це звична справа. Коли на цій планеті висадилися верзгорці, вони вирішили, що вона надто тьмяна та холодна для них. Тому наші вороги не стали підкорювати тубільців джерів, а просто заборонили їм захоплювати нові колонії, окрім тих, що вони вже мали, і змусили підписати невигідний торговий контракт. Планета. Як величезний щит, побитий і поіржавілий, висіла на тлі зірок. Нас зупинили бойові кораблі тубільців. Наша флотилія поспішно зупинилася, точніш, ми сповільнили швидкість і почали рухатися через простір по гіперболічній субсвітловій орбіті, на яку перейшли і кораблі джарів». Та з вашого дозволу я більш не буду описувати проблеми небесної навігації, адже вони змушують боліти мою бідну голову, тому лишу їх астрологам і янголам. Сер роже запросив адмірала Джарів на наш флагманський корабель. Як зазвичай для спілкування ми використовували верзгорську мову, тож я був перекладачем. Я передам вам тільки суть розмови, що відбулася тоді. Підготовку зустрічі було проведено так, аби відвідувачі були вражені розкішчю та пишністю оздоблення. Коридори від входу до їдальні були заповнені воїнами. Лучники вдяглися у свої зелені камзоли і штани, прикрасили капелюхи пір'ям і тримали поруч із собою смертоносну зброю. Піхотинці відполірували свої шоломи і отворили арку із пік. Там, де коридор був достатньо високий і широкий, стояли дванадцять кавалеристів у повному озброєнні у обладунках з прапорами та щитами. Біля останніх дверей стояли начальник полювання сере роже із зграєю мастифів біля ніг, а також він тримав сокола на рукавичці. Гуділи труби, били летаври, завивали роги і гавкотіли собаки. Весь корабель здригався від оглушливого крику. Бог і святий Георг за веселу Англію. Ура! Джари виглядали дещо переляканими, але продовжували шлях до їдальні, яка була обвішана найбагатшими із захоплених тканин. Наприкінці довгого столу, оточений алебардниками та лучниками у розкішному одязі на троні квапливо збитому нашими теслями. Сидів сер Роже. Коли джари увійшли, він підняв золотий версгорський кубок і випив на їх честь доброго англійського елю. Він хотів використати для цієї мети вино, але отець Симон вирішив зберегти його для таїнства причастя, зауваживши, що джари все одно не помітять різниці. Ласкаво просимо. Джари здивовано переглядалися, аж доки пажі не вказали на відведені їм місця із такими церемоніями, немов це був справжній королівський двір. Після цього я прочитав молитву і попросив у господа благословення для цієї незвичайної наради. Це було зроблено не тільки із релігійних міркувань. Ми дізналися. Що джари використовують певні словесні формули для пробудження прихованих сил тіла і розуму. Тож якщо вони сприймуть мою урочисту латинь за таку формулу, гріх впаде не на нас, а на них. Ласкаво просимо, мілорд, сказав сер Роже, звертаючись до адмірала. Барон виглядав відпочилим. Навіть щось пустотливе було у його зовнішності. І тільки ті, хто його добре знав, бачили, яка порожнеча панує у душі. Прошу вибачення за безцеремонне вторгнення у ваш дім, але новини, із якими я прибув, не можуть чекати. Адмірал Джарів нахилився вперед. Він був дещо вищим за людину, але набагато тонший і граційніший, із м'якою шерстю по всьому тілу і білим гребінцем навколо голови. На обличчі котячі вуса і величезні пурпурні очі. Та загалом, повторюю, він виглядав як людина, або радше як людина, у триптиху, намальованому не надто майстерним художником. На ньому був щільно обтислий костюм із коричневого матеріалу зі знаками його рангу, але порівняно із пишнотою наших солдатів він та вісім його помічників виглядали бідненько. Його ім'я, як ми дізналися пізніше, було Балджад Серван. Наші очікування, що командувач флотом планети повинен посідати високе місце у своєму уряді, цілком виправдалося. Ми не думали, що верзгорці настільки довіряють якійсь нації, що озброюють її як союзника, сказав адмірал. Сер роже розсміявся. Ха -ха! Безсумнівно, мій добрий сер. Ми прибули щойно захопили теріскан до вас, використовуючи трофейні верзгорські кораблі. Балджад був настільки приголомшеним, що навіть шерсть його наїжилася від збудження. Отже, ви, міжзоряна раса? вигукнув він. Ми англійці, ухилився від прямої відповіді сер роже. Він не хотів брехати потенційному союзнику більше, ніж це було необхідно, бо надалі така брехня могла спричинити чимало неприємностей. Ми англійці, наші лорди володіють великими зарубіжними територіями, такими як Ольстер, Денстер, Нормандія, але я не хочу стомлювати вас перерахунком планет. Лише один я помітив, що насправді ці гравства не були планетами. Одним словом, наша цивілізація дуже давня, і наші записи сягають у минуле більш ніж на п'ять тисяч років. В останній фразі Сар вже використав еквівалент земних років і хто міг би заперечити, що священне писання із абсолютною точністю описує події від часів Адама. Але все це не справило на балджада особливого враження. Верзгорці хизується, що їх записи охоплюють дві тисячі років відтоді, їх цивілізація відновилася після останньої міжусобної війни. Але ми, джари, ведемо історичні записи уже вісім тисячоліть. Як давно ви опанували космічні перельоти? запитав своєю чергою сер роже. Близько двох століть, відповів адмірал. Ага. Наші перші кроки у цій царині… як давно вони були, брате Парвус? Близько двох з половиною тисяч років тому, у місці, що називалося Вавилон», – відповів я на це. Балджет нервово ковтнув, а сер Роже, немов не помічаючи цього, продовжив. Всесвіт настільки безмежний, що англійське королівство, що розширювалося, до останнього часу не зустрічалося із верзгорським доменом, який теж зростав. Не знаючи нашої справжньої могутності, верзгорці напали на нас без жодного приводу. Ви ж знаєте їхню злостивість. Самі ж ми дуже мирна раса. Полонені верзгорці із презирством казали, ніби Джарська республіка ненавидить війни і ніколи не колонізує планети, що мають розумних мешканців. Сер роже підвів очі і звів руки. Одна із наших заповідей не убий, але іще більшим гріхом було б дозволяти такій жорстокій та кровожерній расі, якою є верзгорці, знищувати безпорадні народи. Хм, адмірал Балджет почухав шерсть у себе над очима. А де саме ця ваша Англія? Ну, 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 відповів сар Роже. Ви ж не можете очікувати, що ми повідомимо про це навіть найблагороднішому незнайомцю, перша ніж із ним не буде повного взаєморозуміння. І верзгорці теж, до речі, не знають цього. Ми захопили їх розвідувальний зореліт. Моя експедиція прибула сюди, аби покарати їх і зібрати якнайбільше інформації. Як я вже й казав, ми з незначними втратами захопили Теріксан. Але наш король не втручається у справи інших народів, не дізнавшись про їх бажання. Присягаюся, Едуард Третій навіть не думає про ворожнечу із вами. Навпаки. Я би хотів, аби ви, джари та інші народи, які страждають під гнітом берзгорців, об'єдналися із нами і рушили у Христовий похід проти них. А тоді ми розчавимо їхню імперію. Хіба ви, керівник окремого збройного загону, можете вести такі перемовини? із сумнівом запитав Балджак. Сер, я не простий дворянин. Гордо випнувши груди, дещо манірно відповів барон. Моє походження не менш високе, ніж у будь-якого барона вашого королівства. Один із моїх предків керував об'єднаним флотом усієї планети. Але все це так несподівано, це... це щось нечуване. Ми не можемо. Я не можу. Я повинен доповісти їй. І... Звісно. Голос Мілорда задзвенів. Але не втрачайте надто багато часу, джентльмени. Я пропоную вам шанс покінчити із верзгорським пануванням. А Англія більше цього терпіти не може. Якщо ви станете нашими союзниками, добре. Якщо ж ні, ну що ж, ми англійці змушені будемо самі окупувати верзгорський домен, адже хтось повинен навести там порядок. Отже, кажу я вам істино, приєднуйтесь до Христового походу під моїм командуванням. І ура! До перемоги, панове! До перемоги! Кінець п'ятої частини. Дякую вам, друзі, за те, що ви разом зі мною слідкуєте за подіями у романі Пола Андерсона Великий Христовий Похід. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Адже української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Monobank, BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь.